Антуане. Так, так. Да, що там, отже, що там у тебе? Я б сказав, що це один з найбільш драматичних днів цього парламенту, оскільки сьогодні розпалася коаліція. І ось тепер ми залишились без уряду. Арсеній Яценюк, я думаю, що ви видавали це в прямому ефірі. Арсеній Яценюк зробив свою промову і оголосив про те, що уряд йде у відставку. Після чого голова Верховної Ради оголосив, що депутати мають подати кандидатуру технічного виконуючого обов'язки голови уряду, який доведе цей уряд аж до виборів, і закрив сесію Верховної Ради до завтра, до 10-ї ранку. Дякую, Антон.